Сьогодні я прийшов, як то кажуть, схилити голову пам'яті перед моїми побратимами, які загинули в Іловайську. Тут, знаєте, багато протирічливих таких, протиріч в оцінці цієї трагедії є. І багато закидають нашим керівництвом військово-політичним, що якоби от вони допустили, пішли колонами. Ви знаєте, тут така річ. Була домовленість з російським військово-політичним керівництвом, що виводяться наші війська, щоб припинити бойове протистояння. І виходить так, що трагедія наша була в тому, що наше українське військово-політичне керівництво повірило росіянам. Пам'ятаєте, як свого часу Бісмарк сказав, що 18-річчя, історія Росії – це історія невиконаних договорів, що, каже, нема жодного договору, який би Росія не порушила. Оце Іловайська трагедія якраз і в цьому контексті і є черговим підтвердженням, що з Росією домовлятися неможливо. Святий Боже, святий Крім'ї, святий безсмертний, помилуй нас! Святий Боже, святий Крім'ї, святий безсмертний, помилуй нас! Святий Боже, святий Крім'ї, святий ми отримали зразу, як він загинув. Поховати сина ми змогли рівно через 2 місяці. 2 місяці було наших метарств, поки ми зуміли привезти тіло своєї дитини на свою рідну землю, в своє рідне село. І ми дякуємо Богу за те, що ми можемо прийти на його волю, запалити свічечку. І не віриться, коли говорили раніше, що будуть часи, коли будуть кістки людей розкиджені. І не кожна людина може прийти навіть на могилку, помолитися за свої близькі. І зараз настали такі часи, тому що багато дітей ще є, за яких батьки не можуть навіть знайти їх. І це дуже важко. Ми тут шукали 28-ма бригада, я. Щас. Наша пісня не принесла. Вони, мабуть, пішли на сцену. А ми пішли. Люди, наша слава!
Україна!